Ну і просто зараз можемо детальніше про ці унікальні надання унікальних послуг поговорити з нашим гостем. З нами просто зараз на зв'язку. Зараз з нами на зв'язку Руслан Світлий, це директор департаменту соціальної політики Київської міської державної адміністрації. Пане Руслане, вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Отже, про ці унікальні послуги хотілося б детальніше почути. Хто буде надавати, яким чином визначала, наприклад, цих людей, і як платитимуть цим людям або організаціям, як це все буде відбуватися? Хочу зазначити, що послуги вже надаються. В тому році, 2020 році, ми розглядали це як пілотний проект, бо це дуже важкі процеси були. Благо нам держава дала можливість скористатися законом про соціальні послуги, і ми провели конкурс на соціальне замовлення, визначили переможців. Це благодійні громадські організації, докомерційні спеціалізовані організації, які надають ці послуги. Ми закупили ці послуги, і зараз в даний момент дійсно 11 послуг вже надаються киянам. Хочу зазначити, що дітки з інвалідністю взагалі отримують ці послуги безкоштовно, згідно закону України. Старші люди з інвалідністю категорії А теж безкоштовно, всі інші, в залежності від доходу, можуть отримувати чи за сооплату, чи взагалі чи безкоштовно, чи за сооплату, чи вже за певну оплату. Такі послуги зараз у нас біля 1000 осіб, але це поки що. Якщо буде потреба збільшити кількість осіб, ми, звісно, збільшимо. Кошти в місті є. Буде там 2000, ну, збільшимо до 2000 осіб. Це дуже важливий момент, залежності. Пане Руслане, тому що нас можуть зараз подивитися глядачі і скажуть, а ми не знали про таку програму, ми не знали про таку можливість. Ясна річ, що багато людей з такими особливими потребами, вони на обліку у певних, там, наприклад, медичних закладах, про них піклуються соціальні служби і таким чином їх передали до КМДА, щоб про них потурбувалися. Але якщо зараз хтось нас дивиться і теж хоче долучитися до такої підтримки і отримати послуги від міста. Чи можливо це зробити? Куди звернутися? Перш за все, потрібно звернутися до свого районного управління соціального захисту за місцем свого проживання. Там фахівці нададуть повну інформацію. Я розумію, що багато людей дійсно не знають про цю послугу. Зараз ми готуємо теж інформкампанію, тому що система розвитку соціальних послуг і реабілітаційних послуг в місті Києва, вона йде дуже швидкими темпами. У нас зараз розвиваються в місті реабілітаційні центри, комплексні реабілітаційні центри в кожному районі міста Києва. У нас багато було пускових об'єктів в тому році, в цьому році багато пускових об'єктів. І ми плануємо в наступному вже році покрити всі 10 районів міста Києва центрами, великими центрами комплексної реабілітації, для того, щоб дітки і дорослі змогли отримати якісну послугу, як реабілітаційну, так, звісно, і в соціальній площині. Це соціальну послугу, про яку ми щойно говорили. Зараз ми будемо робити інформкампанію для того, щоб люди знали, що їм робити, хто може звертатися, які документи потрібно робити, щоб не ходити в своє управління за будь-яким, скажімо так, роз'ясненням. Вони будуть і в системі охорони здоров'я, ці матеріали і в системі соціального захисту, і в освітніх, скажімо так, закладах буде інформування. Але зараз, якщо люди хочуть отримувати соціальні послуги, такі теж, то що ви зараз показуєте в мене на екрані, ту ж логістичну послугу, вона є дуже зручна, вона проявила себе дуже такою, скажімо так, необхідною для киян, послугою, то вони можуть звернутися зараз в управління соціального захисту в районі своєму, і вони нададуть повну інформацію щодо отримання послуг. І ще один момент, майже те саме, але з іншого боку, стосовно
фахівців, які надають таку послугу. У вас вже повністю укомплектований такий перелік? Чи, можливо, ще хтось потрібен? Можливо, готові долучити ще якісь центри окремих фахівців-спеціалістів, медсестер, соціальних працівників, доглядальників? Можливо, саме завдяки нашому ефіру вони зможуть дізнатися, що їхніх послуг потребує місто. Насправді, Олеся просто для себе дізнається, пане Руслане. В місті, в системі реабілітації і системі соціальних послуг дуже фахові люди і дуже фахові професіонали працюють. І хочу сказати, що стосується соціальної послуги, є державні стандарти, затверджені постановою Кабінету міністрів, тобто є цілий пакет документів, вимог, який говорить про те, що ця послуга повинна надаватися якомога якісніше. Я перепрошую, щось. Я не сумніваюся в якості. Я мала на увазі, чи немає дефіциту, вже... чи немає дефіциту, чи потрібні ще люди для цього. Кадри потрібні завжди, потрібні не тільки в соціальній сфері, а й у всіх. Звісно, що якщо люди, які хочуть, скажу, працювати в цій сфері, являються профільними фахівцями, то звісно, що вони потрібні. І я думаю, що кожен реабілітаційний центр в кожному з районів міста Києва може долучити їх до себе до роботи. То я впевнений, якщо вони звернуться туди. Почули вас, дякуємо за ці роз'яснення. Чекаємо на кампанію інформаційну. Руслан Світлий, директор департаменту соціальної політики Київської міської державної адміністрації, щойно був з нами на зв'язку.